області. Ми націлені на перемогу, адже місто Хмельницький – це молодіжне місто. Цього року в нас зареєстровано молодіжний парк, створено молодіжний центр. Ми будемо формувати робочу групу, яка буде працювати над цією заявкою. Адже до робочої групи увійдуть як представники учнівського, студентського самоврядування, управлінці з профільних управлінь. Ну, а також ми, молодіжний актив міста, свідомий, який буде якраз працювати спільно в такій колаборації для того, щоб підготувати дійсно спроможну та конкурентно спроможну грантову заявку. Переможець місто отримує почесний титул молодіжної столиці України, і тим самим чином Міністерство молоді і спорту буде це місто лобіювати на різних міжнародних та всеукраїнських заходах, а також Міністерство за власний кошт проведе для молоді форум потужний.